можемо починати. Все. Зворотівіння. Приготувалися? Боже, давай разом. Давай разом. П'ять. Чотири. Давай подихай, говори, бо я не чую. Давай ще раз. П'ять. Три. Поїхали. Вони біжуть і вже встигають селфі зняти. Подивимось, це буде цей бадьорий настрій через декілька годин. Пробіж 25 кілометрів зробити так. Наступні 200 учасників готуються до забігу. Стартували, стартували, давайте, давайте, дівчата, хлопці. Давайте, давайте. Досить гарна ідея, коли є. О, я бачу МХП. На кінець ми їх побачимо. Друзі. Коли все ж таки присутня корпоративна якась етика, брендинг, ми бачимо ці написи. Два. Верховний суд біжить. Раді вас бачити, будь ласка. Так. Яка команда у нас є? Хто у нас є? Треба дивитися, читай. Мані Вего я вже бачу. Удар! Слухайте, а ваші там перші побігли, що ви там запізнилися? Так, наступні, наступні учасники, готуйся. Наступні 200 спортсменів. Поїхали! Ти дивись, сонце біжить з пакетами, з сумками. Можливо, це просто секретар когось Верховного суду? Я не знаю. Хтось побіг. Я Юра! Чумак Юра, Суприм Корт, Верховний суд, пані Наванова. Так, поїхали, наступні 200. Юра Чумак, я тобі бажаю приїхати одним з першим сьогодні. Да. Ты ж не забывай, ты же давай. А так. Як ти кажеш, де? А що там пчелки полетіли з маркетом? Пчелка маркет. Так. Пчелка маркет. Наступні 200 учасників готуються. Я дивлюся, там і пчілки кудись в сторону. Ой, перші мані Вео бачу. Поїхали, побігли наступні. Бажаємо всім успіху, гарного настрою, веселих стартів. О, ми бачимо там якась корпорація така дуже серйозна. Одразу всі вийшли, забрендовані. Хто це таке у нас? Я дивлюся, давай спробуємо. Тримайте дистанцію, кайфуйте, коли біжите. У вас 25 кілометрів попереду. Уявіть, що ви біжіть в бровари обрати. Щоб зрозуміти, що це? Інфозахист. Інфозахист, все. На крок попереду. Молодці, ви вже записали. Молодці. Все зрозуміло. Так, у нас два, поїхали. Мані Вео, дякуємо. Транспортування. Ти чуєш, а? Що? Вони, транспортники газу. Ну, тепер ми розуміємо. Ти що вражені, що ці люди взяли цей газ і понесли в руках. І так вартують. Я тепер точно знаю, що 10 з наших спортсменів будуть бігти на газу. О, Альфа-бан, здрасте. Shake one, shake the soul. Так, компанія. Пінап-тім. Давайте, пінап. Марафон. Хто це у нас? Хто це у нас? Стрип
Чувак, ти ж тільки що з Єгипту приїхав. Не зрозуміло, це колір футболки. О, здоровенькі були. Після старту можете маски знімати. І на фініші знову наступні готуються. Так, що за команди? А ну давайте. Для тих, хто приєднався, ми хочемо нагадати, що вже на пів... Алло, Шумко! Я не бачу. Ти б ще на затилкам натягнув свої бажання. Квартал 95 на Макієта. Та що ти? Ти бачиш ці очі, там навіть за окулярами не сховаєш. А ти сховаєшся за окулярами, я теж можу. Так. Майбутня надія кварталу. Давайте, хлопці, старайтесь. Задіг від кварталу побігла. І хто у нас ще? Давайте побачимо. Букімет. Букімет. Що там далі? Гей! Ми не бачимо! Ти... Банали! Поїхали! Шумко! Давай. Ну я знаю, що Вова біжить на Макдональдс, а йому далі не потрібно. Сказав, я біля Мака, чекайте мене там. Вова! Піяр, привіт! Вова, Вова, візьми бургера два для нас, будь ласка. Я ще досі не бачу найчисленнішої нашої команди. Де найчисленніша команда наша? Погнали! Все, бажаємо успіху! Самокатчика привет! Прикольно, з дитиною. Давайте, шановні! 25 кілометрів попереду. Ще встигнемо зігрітися. Нагадуємо, що після старту можна маски знімати. Не соромтеся, все добре. Ми запрошуємо наступних 200 спортсменів до нас. Ох, нічого собі! Ого! Що це таке? Почекай, що це за команда в полосатих купальниках? Лаве! Вау! А вам можна бігти і трошки мені? Ну ладно, здрасте. Ой, знову ми... Вони, дивись, як скінтрувалися по кольору з МКП. Спочатку... Райфайзен Ван. Так. Райфайзен Ван, Даша, ми бачимо, нарешті вже з'явилися. Все. Пані Вео, давайте! Застиня вам! Пам'ятайте, після старту можете знімати маску. Після старту можете маску знімати. Ой! МХПшечки, давайте! Ого! Ого! Ще раз нагадую для наших учасників, ви можете знімати маски після того, як перетнуло лінію старту. А коли повернетеся і перетнете лінію...